Пан Микола Маламур. Микола Григоровичу, доброго дня, радий бачити, радий вітати. Вітаю, слава Україні. Героям слава, дякую, що ви з нами. Давайте почнемо з прикрої, трагічної події, яка мала місце вчора. Мова йде про загибель помічника Валерія Залужного, пана Чистякова, йому було 39 років. Що відбулося? Є декілька версій. Перша, вона офіційна, пан Клименко, міністр внутрішніх справ, її озвучив, і він сказав про те, що було день народження, подарували Чистякову в одній коробці пляшку віскі і бойові гранати. Прийшовши додому, він з якоїсь причини зірвав кільце на гранаті, після чого пролунав вибух. Є інша історія, інша група версій, так би мовити. Спрацював невідомий вибуховий пристрій, коли Чистяков намагався відкрити пакет із подарунками чи один із подарунків. І дуже багато спекуляцій. Зокрема, росіяни починають це розганяти, і ми це бачимо на конкретних прикладах, які спостерігаємо в інформаційному просторі. Ну, там що, наприклад, пишуть російські пропагандистські ресурси? Вони пишуть про те, що конфлікт усилюється, Зеленський убрав помічника Залужного, Залужному передали привіт і так далі, і тому подібне. Що в дійсності там відбулось? Ну, перш чергу, ми можемо тільки виходити з тих версій, які є. В даній ситуації є якраз конкретні, поки встановлені факти, і вже пройшли ряд етапів допитів, особливо тої особи, яка дарувала ці вибухові пристрої, це гранати. Тому в даний момент дійсно слідство розглядає дві основні версії, які потрібно в таких ситуаціях. Це зумисне вбивство і інша ситуація, незаконне поводження з боєприпасами, зрозуміло, з стрілецькою зброєю, з вибуховими речовинами, і це як основна версія. Хоча не виключаються і треті варіанти. Тобто слідство нікого не виключає. Я сам дів якраз розслідування, керував підрозділами Служби безпеки України, які займалися боротьбою з тероризмом, і ці ситуації розглядаються комплексно. Тому в даний момент версія підготовки якогось теракту, умисного вбивства, вона не виключається. Ці етапи треба обов'язково розслідувати. Ну, на даний момент поки є попередні дані, що є дарувальник, який отримав, це військовослужбовець відповідно з Генерального штабу, який отримав ці гранати. Тим більше, я підкреслю, незаконно, тому що всі гранати, вибухові речовини і боєприпаси повинні бути обліковані. Їх переміщення, якщо навіть з-за кордону, повинно йти встановлено відповідно до регламентів порядку, тобто в тих сховищах, ящиках, транспортних засобів, які контролюються, охороняються часовими, підкреслюю, переміщаються на склади, і складу видається тільки військовослужбовцям, які будуть використовувати їх на полі бою. Так просто комусь передати неможливо. Всі ці, я прямо скажу, інструкції порушені, це є злочином. Не якісь там адміністративне правопорушення, а злочинні дії. Кваліфікуються як незаконне поводження зброєю, вибуховими речовинами. Тому ці гранати, які навіть попали дарувальнику, так його назву сьогодні, військовослужбовця, який подарував потерпілому помічнику Залужного, являються в першу чергу за першими ознаками незаконними. І друга складова, ніхто в військовому середовищі, тим більше, так сказати, на рівні Генштабу, не дарує бойові гранати. Є традиція, прямо підкреслю, дарують муляжі гранат. Вони дуже схожі. Схожі до нашого виробництва, або ще радянського, ну, зрозуміло, іноземного виробництва. Але вони чітко ідентифіковані, мають маркування, що вони являються муляжами або учбовими. Вони не мають, відповідно, спускових механізмів, які можуть також бути приводом для якихось травм або пошкоджень, відповідно, людини. От. Ну і з іншого боку, чітко про це говориться. І документально підтверджується. От. Тому в даний момент всі принципи порушені. Ми маємо факт те, що дійсно отримані були незаконно гранати дарувальником, і цей передарував, відповідно, першу чергу помічнику Залужного в день народження. Говорить про те, що начебто він попередив, але тепер вже ніхто не підтвердить, я скажу, що він попередив якраз помічника Залужного про те, що це бойові гранати. Тому що, скоріш за все, це було один на один. І друга складова, те, що військовий злочин. Він не мав права дарувати, тим більше на день народження, бойові гранати, тому що це ті, які заборони для переміщення, не контрольовані законно, тим більше дарування. Вони не вповноважені ні той, хто дарував, ні потерпіло їх отримувати. Тобто з двох боків це було порушення, яке залишилось трагедією. І це, прямо скажу,
не просто виписані інструкції, вони виписані інструкції кров'ю. Отак ми все говоримо із собою. І ніяк випадково нічого не буває. Ігнорувати це неможливо. Але якщо ми говоримо цю версію попереднього закону положення, є така, знаєте, період війни дуже самозаспокоєність. Ми все можемо. В даний момент якраз ми бачимо, що сприйняття в першу чергу потерпілим, тобто той, хто загинув, було або халатне, тобто він не достатньо серйозно віднісся, або все-таки, як перша була версія, що він відніс все, як завжди, в традиції в наших військових, це не являється бойовою гранатою. Ну, мені неодноразово навіть мені дарували ці муляжі, вона точно схожа з реальною бойовою гранатою. Розрізнити так ззовні, якщо ти не спеціаліст, ну, дуже складно. Тому в даний момент таке поводження могло бути, по-перше, як з небойовою гранатою, або як з бойовою, але, знаєте, в такому форматі якогось ефекта. Коли, наприклад, син взяв, він відчув загрозу, намагався якимось чином терміново, так сказати, її, так сказати, забрати в нього, і на цій основі, якогось, на основі якогось, знаєте, такого ефекту дьорнув чеку. Оце такий формат може бути. Версії ці є, слідство проводить дослідження, але ми повертаємося до першої версії. В будь-якому випадку треба дослідити всі формати отримання цих гранат, їх переміщення, чому вони знаходяться в сховищах по зберіганню, хто передав уповноваженій особі цій, яка дарувала, і чому він дарував бойову гранату якраз імениннику. Ці всі моменти нас важливі. Це нас чітко визначить, чи були умисли на вбивство, як є одна із версій вбивства помічника Залужного. От якраз її треба або підтвердити, або виключити в цей момент. Тому що, ну, поліція зразу сказала, та це незаконне положення зброєю. Тепер ви ось цей латинський кланцюг, не тільки, так сказати, дарувальник, тому що начебто він не зорієнтувався і він сам порушив. Ну, порушили якраз уже ціла низка посадових осіб. Тому в даний момент, я думаю, ці версії будуть досліджені, і ми будемо знати реальну справу. Але те, що такі варіанти для підриву авторитету або навіть знищення військовослужбовців, тим більше командуючих, їх заступників, помічників можуть використовуватися, це повинно бути реальним прикладом. Раз воно так легко пройшло в цій ситуації, і самі військовослужбовці не передбачили безпеку, органи безпеки, які повинні забезпечувати контроль за цими вибуховими речовинами, за гранатами, зокрема, також не спрацювали. Контррозвідка, яка веде конкретно контррозвідувальну діяльність в плані виявлення законного переміщення вибухових речовин, боєприпасів, зброї, і зрозуміло, і тут не спрацювало. Тобто тут має спрацював авторитет цих людей і тому подібне. Авторитету в цій ситуації немає. Ситуація, наслідки до всіх однакова. Від рядового до генерала. Микола Григоровичу, буду прямо вас запитувати, тому що зараз останні події, вони приводять до того, що починає зріти певний розкол у суспільстві. Я поясню, що я маю на увазі. Спочатку видання «Тайм», наприклад, так? Ось ця резонансна стаття. Потім колонка Залужного, есе Залужного, потім інтерв'ю Залужного там через день, потім реакція президента. Тут є люди, які працювали в офісі президента і виїхали за межі країни, починають переходити в опозицію і говорити те, що не працює точно на монолітність суспільства. Можна до цього по-різному ставитись, це право цих людей, але це не працює на монолітність суспільства. З'являється Ірина Фаріон, наприклад, напевно, також знаєте цю всю історію. Тому я хотів би от з третього аспекту і запитати. Ірина Фаріон, вона агентка Кремля чи ні? Чи як це потрібно сприймати? Я рахую, що вона десь зациклена на якихось своїх ідеях або фобіях людина, яка абсолютизує їх і часто буває супер-супер надзвичайний патріот, але який, ну, десь веде таку роботу на підрив єдності, підрив стабільності, тим більше період війни, більше наносить шкоди, чим якихось позитивів. Щодо належності до агентури, як ви говорите, тут треба, щоб працювала контррозвідка. Ми сьогодні не можемо говорити в ефірі, що вона є агентом ФСБ або інших спецслужб Росії. Це потрібна глибока, копітка робота спецслужб і це все вияснити. Але за першими ознаками, я прямо скажу, і не тільки Фаріон, а деякі сили, які часто спонукали до протистояння в суспільстві. Нас чом сила нашого народу і ми чому виставили перед Путіним? Єдності. Якщо ми почнемо діяти по мові, по культурі, по релігії, а деякі вже це давно намагаються робити, це послабляє наші позиції, послабляє єдність, дух людей, підривається ж і на фронті, тому що бачить, що роз'єдналися політики. І оці нюанси, я вже неодноразово говорив, і Зеленському, і Залужному, і всім іншим,
треба займати консолідовану позицію. Ви зустрічаєтесь в воєнному кабінеті, в Ставці, в РНБО, і так неофіційно на плані доповіді кожен день. Ці всі питання, які оцінки, які інтерв'ю, як це повинні подати, з метою, так сказати, які сигнали дати американцям, республіканцям, зокрема, щоб вони більш наче активно допомагати нам. Як займати позицію щодо спільних дій на фронті, як ми їх оцінюємо, які перспективи, так сказати, на осінь, зиму, весну. Це повинна єдина бути позиція Верховного командувача і Головного командувача. Тут якраз у цих розбіжностей, тим більше виносити на публіку, це недопустимо. Це ми неодноразово говорили, і вже Зеленський в деякій мірі скоректував позицію. Вже вчора він говорив вечором в своїй зверненні, що треба консолідувати сили, не треба допустити розбіжності. Я прямо скажу, треба зарані про це думати і керівництву держави, і військовим, і тим радникам, які виїхали за кордон. На кого ви працюєте, хлопці? Сьогодні питання перемогти. Тому ми всі сили, і інформаційні, і ідеологічні, я просто підкреслюю, знаючи глибинно, ведучи ці напрямки в СБУ, очолюючи відповідно департамент, який захист національної державності, боротьби з тероризмом, а тоді в розвідці системно і по Україні, по всьому світу. Ми бачимо, наскільки працює модель інформаційної війни і гарячої війни в тандемі і приносить наслідки надзвичайно негативні, надпотужніші. Це обмежує підтримку України, це вводить дисбаланс в суспільстві, це дає, так сказати, сумніви партнерів нас і тому подібне. Тому цих сумнівів повинно бути. Нас єдиний ворог, єдині сили повинні консолідуватися і для людей, щоб об'єднали, і воєнні разом з військовим керівництвом. А ті, хто в даний момент починають оці всі формати, вибори будемо проводити, тому що Зеленський там втратив рейтинг, а тут Залужний вже появляється як політик. Оце все розбалансовує суспільство в цілому, дезорієнтує. Нас сьогодні основна мета – перемогти ворога. Тому і президент відповідальний за консолідацію, і він першочергово бере на себе функцію консолідувати, не шукати винних, а навпаки. Це глибокі контакти з Залужним, з командуючими, з керівниками, відповідно, всіх структур, які ведуть глибоку інформаційну роботу, економічну, міжнародну, тим більше там повинні працювати професіонали високого класу. Неодноразово вказували експерти високого рівня, які не фейкові, прямо скажу, не десь під дивана, а ті, які воювали, які організовували військову машину, економічну, політичну, дипломатичну, що потрібно на період війни. Антикризовий уряд перехідного військового періоду, які формують нову стратегію Укрборонпрому, всі, начальник КБ Південне, КБ Луч, відповідно, танкові заводи, які виробляють наші оплоти, і все інше, які дають потугу власного виробництва. От цей професіонал висококласний. Зрозуміло, в сфері безпілотників об'єднуємо сили. Ми тільки доходимо до цього через рік-півтора, на жаль. Хоча власне виробництво боєприпасів, зброї, високоточних ракет, безпілотників, радіолокаційних систем, у нас надпотужні системи всі. Ми перемагали в тендерах радіорозвідка технічна. Ви кого? Росію, Британію, Францію, Німеччину. Ті, крім США. Тому в даний момент є ресурси. От як тільки на одному прикладі. Я вже не говорю про себе Міноборони, як повинен бути суперпрофесіонал. Я думаю, на цей період повинен бути високим досвідом військовий, маючи потугу, авторитет, глибокі знання, авторитетні контакти за кордоном. Точно так же, як дипломати високого класу в кожній країні, це потужні носії наших, так сказати, формати і підтримки України. Тоді разом тандем формується і оборонний, і дипломатичний, і оперативні розвідки працюють на цьому напрямку, і економічний сектор, як базовий сегмент. Всі сектори повинні працювати в цьому тандемі, але це робить хто? Про уряд професіоналів, який в критичний період бере на себе відповідальність. А хто ці люди? Ми їх знаємо. Сотні людей, які вже свою історію показали. Ефективність дій, знань глибоких, механізмів реалізації і колективи, які вони можуть реалізувати разом, і вони їх підтримують. Зокрема, в обороні або оборонному секторі авторитетний керівник високого класу – це вже половина успіху. Тому що вірять люди, вони на нього покладаються і йдуть реально в бій, знають за що і що їх ніхто не підставить. Тому ці ситуації надзвичайно важливі. І це якраз в плані, це недопущення розбалансування, це сьогодні відповідальність перших осіб, а тоді вже інших учасників. Треба розпочинати з першого рівня. Це буде основний стратегічний сигнал і дії до консолідації якраз людей. А не звинувачити ті або інші сектори, або де чуть не народ в цілому. Це недопустимо. Це навпаки повинно бути. Ми сильні, ми потужні, ми єдині, так сказати, народ і єдині збройні сили.
Микола Григоровичу, скажіть, будь ласка, а чи є ознаки і якими є ознаки, за якими можна визначити, наприклад, публічну людину, яка співпрацює з іноземними, наприклад, ворожими в нашому випадку спецслужбами Російської Федерації? Є публічна людина, є її заяви, є її конкретні дії, і є ознаки, за якими це можна визначити. Це так працює чи ні? Чи це занадто спрощено, банально і примітивно взагалі? Трохи спрощено, тому що, наприклад, є в різних сферах вони, політичних, зрозуміло, вони формують різні стратегічні позиції в плані стримування, наприклад, тих або інших контактів, формування спільних проєктів з країною НАТО, можливо, застосування засобів, які повинні застосовуватися бути на полі бою ефективно, або стримування наступальних операцій по звільненню того ж півдня, наприклад, або ряд інстратегічних операцій. Це дійсно треба робити своєчасно. Ну, візьмемо приклад, коли Зеленський попереднє ще літо несе, говорив, я дав команду звільнити південний напрямок. Коли ще не було зубів дракона, мінних полів, зрозуміло, що операцію треба готувати було. І ефективно. Хто стримав? Ну, говорить, що там іноземні партнери. Треба оцінити, які іноземні партнери, чого стримали, яка була готовність. Але готовність звільнити дуже велика була. Так же само по іншим напрямкам, які дозволяли нам розвивати і успішно наступальні операції не тільки на кого локально, а й тактично, а я скажу прямо стратегічного рівня. Це от якраз це висококласні, може бути, політики або військового впливу, які дезорієнтують. Це не обов'язково шпигуни, це можуть бути і не достатньо висококласні професіонали. Тут же так два формати. Але вивчення їх дій, їх історії, і так сказати, контакти, і їх наслідки цих дій, як по Криму. Ми прямо можемо на дорогу сказати, коли питання стояло в день буквально, і сталося питання політичному керівництву і військовому СБУ, що повинні, як в 94-му році, за ніч висадити центрального апарату співробітників західних областей, центральних областей, 40 тисяч, і асоціація Альфа, декілька тисяч чоловік, які повинні зайняти органи влади і управління в Криму. І ніяких Гіркіних, Константінових, Аксьонових там близько не було. Вони були арештовані як об'єкти розробок, які давно були під СБУ. За ніч, одномоментно, але всіма силами, як тоді зробили. І арештували і міського президента Криму, і Верховну Раду Криму, і Руський блок, Руське єдинство, всіх шпигунів, бандитів, які там були проросійські, Сєва Могилєвича під ФСБ, і ніхто нікуди не пішов. Ні, сказали, та не будемо, нема загрози. Через два дні, та ми що ж вже воювати не будемо, на Раді безпеки зібралися, тому що буде війна. То давайте віддамо Крим. От конкретні наслідки. От так треба оцінювати сьогодні. Які ж наслідки дій конкретних керівників, політиків, військових, або представників спецслужб, як виявили в СБУ ж, бачимо, ряд генералів виявилося, що активно, ефективно, я прямо говорю, проти нашої держави працювали в інтересах Російської Федерації спецслужб Росії. От конкретика. Таких конкретик дуже багато. І це якраз конкретні наслідки їх дій. Або пасивне постримування перспектив наших перемог, або ефективні дії на різних форматах, включаючи закордонний, або навпаки конкретні провальні операції, які планувалися його підставити. І ще один момент – розбалансування суспільства. Це дуже потужна схема, яка також дуже складно відрізняється. Як ми говоримо, Фаріон, наприклад, або під ідею якихось патріотів, але які заперечують, наприклад, представників інших націй, або їх принижують, або, наприклад, ну, починають жорсточайше розбалансовувати ситуацію, розкручувати між тим же президентом і військовими. Потужно розкручуючи по всім напрямкам, це не тільки дестабілізує ситуацію, а підриває в принципі обороноздатність країни, перспективи визволення територій, тому що там їх ненормально, і особливо підрив на рівні підтримки союзників. А Росія всю машину задіє розкручування цієї ситуації, як навіть із конкретним помічником Залужного. Бачите, як навіть це вхватили. А оцю ситуацію протиріччя вони вже експлуатують цілий тиждень. Від New York Times, відповідно, і інші, так сказати, засоби, які подавали протиріччя, все. Це для них якраз базовий сегмент. А чи не спланований так, а тоді підхоплюється Росією. Тут через агентуру впливу Росія тоді розкручує ситуацію, наші союзники кажуть, та там протиріччя велике, кому ж ми будемо надавати допомогу? Тобто справу проробили. Так само, як альтернативно створили дуже потужний конфлікт на близькому середньому сході, Ізраїль, арабські країни. Ідея така – створити протистояння між демократичним західним світом, Ізраїль з одного боку, і мусульманським світом з іншого боку, арабським. І це в деякій мірі вдалося для того, щоб відволікти і від України підтримання, і, зрозуміло, створити нову вісь протистояння між Заходом, а тоді формувати свої позиції, свої резони, свої вимоги, включаючи до нашої
держави щодо регулювання ситуації на умовах Росії. Оці субформати ми повинні бачити, хто це ініціює. Тут є конкретні виконавці і організатори. Отут уже спецслужби України повинні глибоко розібратися разом з дружніми спецслужбами наших партнерів. Не секрет ні для журналістів, медійників, ні для експертів, ні для людей, які раніше були у владі, які зараз дотичні до влади, які, скажімо так, володіють інформацією, що в останній час досить активно, особливо в останній час досить активно обговорювали питання виборів наступного року. Вчора вийшов президент і сказав про те, що вибори не на часі. Пан Федір Веніславський, представник президента в КС, сказав про те, що, значить, сумнівною буде легітимність президента, якого будуть обирати під час війни. Тобто вибудовується ось така, наприклад, лінія. Є інші люди, які достатньо потужно і активно включилися в процес і не обмежуються там лише, умовно, критикою влади, але кажуть про те, що там, а потрібно, наприклад, ми цю війну не виграємо і на кордони 91-го року не вийдемо, потрібно, можливо, якось поступитися територіями, а та територія, яка буде підконтрольна уряду України, вступити в НАТО, там миритися з Росією і так далі, тому подібне. Питання. Після того, коли президент сказав, вибори не на часі, ось такі речі, які так чи інакше, але все одно вносять розкол в суспільство, вони припиняться від цих людей, чи вони все одно будуть продовжити свою політичну історію, свої політичні спекуляції? Цим людям треба реалізуватися, ті в іншій сфері, або деякі з них навіть працюють, як ми говоримо, на якісь свої політичні амбіції, або навіть на іноземні держави. Я не говорю тільки Росії. Мають і треті держави, і Захід, навіть країни. Тому відіграють свою роль, деякі свої гроші в даний момент. Але я говорю просто примітивно. Тому що в даній ситуації, я прямо скажу, знаючи глибинно всі структури НАТО, навіть написав білу книгу ми співпраці з НАТО, розвідки України в свій час. Тобто глибинно знаємо процеси. І знаючи глибинно процеси і особистості Росії, включаючи Путіна, Патрушева, Медведєва, відповідно Бортникова, Шойгу, інших, що цього просто не буде. Оте, хто говорить, це примітивні люди. Вони просто кон'юнктурно розганяють якусь інформацію. Ми знаємо, це не з якихось там форматів, а безпосередньо від учасників, і які приймають рішення конкретні. То ні НАТО навіть не прийме в такому ситуації Україну. І Росія ніколи не піде на такий формат. Тому що вони передбачають, що тоді Україна являється реальною загрозою, яка є частина України, чи яка б там не була. Путін конкретно в тяжких дискусіях, коли я з ним проводив тяжкі складні переговори, ми перемагали в цих дискусіях, персонально, я прямо скажу. Він тоді прямо казав, що НАТО – це ворог номер один. І ми його будемо не допускати ніяким чином до кордонів Росії, включаючи ядерну загрозу. Тому в них пунктик оцей, що НАТО ніяким чином Україна повинна бути. І вони на цьому зациклені. І отак погодиться, що тут Україна, частина прийде до НАТО, це точно не буде. А НАТО, я прямо скажу, не прийме нашу країну в стані війни і такого там врегулювання. Тому що ні Росія не погодиться, ні то. Тобто це, так сказати, блеф, який запускається зараз з політичним мотивом. Сьогодні реальна ситуація – це перемагати на фронті. І задіяти всі міжнародні механізми, включаючи, от реально я скажу, Сі Цзіньпін, Байден, які повинні вийти на модель світопорядку нового. Ідея така, що в них, це для них, я кажу, не для нас, що вони два лідера, які в багатьох форматах визначають перспективу світових процесів. Вони беруть на себе відповідальність за майбутнє світу. І загрози глобального характеру, включаючи ядерний, Росія, це загроза і Китаю, і США, і світовому світористу. Не виживе ніхто. Ми планували, моделювали ситуацію американців, війна ядерна між США і Росією, ніхто не залишається по цьому сценарію. Це реальний фільм знятий, але за дієм всіх сценаріїв потенціалу. Тому Китай і Байден повинні також визначитися, чи вони готові ризикувати і помирати. Що робить з Путіним? Як вибудовувати новий світопорядок? Як його поставити на місце? Тому в даній ситуації, я думаю, що треба комплексу. З одного боку, це отримання новітніх видів озброєння техніки, нестандартні дії комплексні на фронті, це дезорієнтація ворога, проведення, відповідно, знищення всіх глибинних резервів, наприклад, тим же Стромшеду, скальпами, атакамсами, нашими вже засобами, потужне знищення резервів, що ми зараз зробимо, і підготовка стратегічних операцій, неочікуваних. І це і фронтові перерізання відповідно коридорів і удари з флангів, і проведення спеціальних операцій, сила спеціальних операцій, удари з тилів, відповідно. А це ми бачимо, це мова південний напрямок, інші напрямки. Це справа Генштабу, як планувати. Але нестандартне, ефективне рішення, про що і говорив Залужний, що він трошки помилився відносно того, що тільки нищення резервів.
поле знищення в резерві, тут повинні бути потужні відволікаючі удари і основні удари там, де ми пілотуємо. І не обов'язково там штурмувати мінні поля зуби дракона. Це не деструктивна позиція. І він також в деякій мірі це визнає. Для цього треба і більш потужні засоби, це те, що ми сьогодні ставимо нашим партнерам, але і нестандартні дії на фронті. І це дає перспективи великих перемог. Це перша складова. І друга складова – наші партнери високого рівня, які будуть думати не тільки про безпеку України, а як ми говоримо про безпеку своїх народів і своїх країн себе особисто. Тому що загроза Путіна, а він зараз піднімає градус способу випробування ядерних засобів наземного, шахтного типу, авіаційного, стратегічна авіація, морського типу. Це все, так сказати, направлено не тільки проти України, а скоріше всього проти Заходу. Тому що балістичні ракети в Україну летіти не будуть, тактично можуть. А це що? Це на США, це на Британію, це на Європу, а це тоді розгортає ситуація на весь світ. Тому що потужні удари, вони будуть зносити цунамі всі країни. І оте якраз сьогодні питання, як об'єднається світ і треті країни. Перше, Китай, про що буде мовити, ми ще раз говоримо з Байденом, Індія, наприклад, Туреччина, вже буде розуміти, що ситуація вже не стандартна, і для них загроза тут реально, буквально рядом. Оце той формат, який дозволить нам вийти на відновлення суверенітету і встановлення все-таки світопорядку згідно міжнародного права. І поставити Путіна на місце всіма силами. І збройними силами, і міжнародними силами, які альтернативи не дасть Путіну. І він вже не буде кивати то на Сі Цзіньпіна, що в мене там є альтернатива є, тому що Сі Цзіньпін вже неодноразово і в Москві, і в Пекіні попередив, що будеш піднімати ядерний потенціал, ми станемо проти тебе. Це однозначна позиція, нам 100% інформація. А американські, британські колеги, французи, якщо дійсно буде розгортання реально бойове, вони готові задіяти всі засоби знищення відповідно потенціалу Росії. Оце те, що чекає. Путін не самовбився його оточення. Вони теж розуміють, на що вони грають. Да, вони будуть градус піднімати, але реально застосовувати – це кінець їм. Я думаю, що це просто нереально, навіть не тільки Путін, а й оточення буде проти цього, щоб померти або відповідати в міжнародному форматі. Спасибі вам величезне за цей ефір. Бережіть себе і до наступної зустрічі, пане Микола. Дякую. До перемоги. До перемоги. Микола Григорович Маломуж був з нами на зв'язку. Подякуємо нашому гостеві, друзі.